Шановні учасники інтерактивної школи творчого вчителя, і сьогодні ми говоримо з вчителями третіх класів, які працюють за підручником «Математика, третій клас» Скворцової Анапрієнка, і найближчим часом на вас очікують задачі на знаходження суми чи різницеве порівняння двох добутків або часток. Методична ідея введення цих задач полягає в тому, що задача на знаходження суми двох добутків вводиться як поєднання двох простих задач, які діти вже вміють добре розв'язувати. Наприклад, до магазину привезли 7 ящиків білого винограду по 8 кілограмів у кожному. Скільки всього кілограмів білого винограду привезли? Про що розповідається в задачі? Про виноград. Який у ящиках? Привезли 7 ящиків по 8 кілограмів у кожному. І запитується, скільки всього кілограмів білого винограду привезли. Ми бачимо іменоване число в кілограмах. Яка величина вимірюється у кілограмах? Маса. Яка група взаємопов'язаних величин пов'язана з масою? Це маса одного ящика, кількість ящиків і загальна маса. Чи відома нам маса одного ящика? Так, відома 8 кілограмів. Чи відома нам кількість ящиків? Так, відома 7. Яке число є шукане? Загальна маса. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Відрізок ілюструє з одного боку це кількість ящиків, а з іншого боку він ілюструє загальну масу винограду в цих ящиках. Ну і, звичайно, мова йде ще про масу одного ящика. Виділяємо частину цього відрізка. Яке запитання задачі? Яка загальна маса винограда? Загальна маса винограда – це добуток. Тому, відповідаючи на це запитання, ми будемо виконувати дію множення. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення. Масу одного ящика відома 8 і кількість ящиків відома 7. Якою дією відповімо на запитання задачі? Дією множення. Записуємо розв'язання задачі, записуємо відповідь. Розв'язуємо другу задачу. До магазину привезли 9 ящиків чорного винограду по 6 кілограмів у кожному. Скільки всього кілограмів чорного винограду привезли? Знову ж та сама ситуація задачі. Привезли 9 ящиків, але ящики вже інші, по 6 кілограмів у кожному, і запитується, скільки всього кілограмів чорного винограду привезли. Цю задачу так само ми запишемо у вигляді таблиці. В кілограмах вимірюється маса, група величини, яка пов'язана з масою, та сама. Маса одного ящика, кількість ящиків і загальна маса винограду. Чи відома нам маса одного ящика? Відомо, 6 кілограмів, запишемо це. Чи відома нам кількість ящиків? Відомо, 9 штук. І шуканою є загальна маса. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Оцей відрізок з одного боку означає кількість ящиків 9, а з іншого – масу винограду в цих ящиках. І ми говоримо, що про масу одного ящика. Виділяємо частину цього відрізка. Можна і так. А можна виділити спочатку одиничний відрізок, показати 6 кілограмів маса одного ящика, і потім з'ясувати, що у 9 ящиках буде винограду більше, тому можна продовжити цей відрізок. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Достатньо знати два числові значення – масу одного ящика чорного винограду і кількість ящиків відомо 9. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією множення. Записуємо розв'язання задачі і записуємо відповідь. А тепер пропонуємо учням задачу. До магазину привезли 7 ящиків білого винограду по 8 кілограмів у кожному та 9 ящиків чорного винограду по 6 кілограмів у кожному. Скільки всього кілограмів винограду привезли? Що цікаво в цій задачі? Давайте ми її співставимо з першою задачею, яку ми розв'язали. Що ми бачимо? Що в них однакові умови. Співставимо цю задачу з другою задачею, яку ми розв'язали. Що ми бачимо? Що частину умови даної задачі і умова другої задачі так само співпадають. Пригадаємо, як ми записали першу задачу коротко, ось її короткий запис. Пригадаємо, як ми записали коротко другу задачу, ось її короткий запис. Що ми бачимо, що ця задача, вона начебто, це є поєднання двох попередніх задач, але є ще запитання, скільки всього привезли. Поєднуємо.
короткі записи цих задач і ставимо запитання «Скільки всього?». За коротким записом пояснюємо числа задачі. Число 7 означає кількість ящиків. Ми креслимо відрізок. Цей відрізок з одного боку означає 7 ящиків білого винограду, і з іншого боку означає масу цих 7 ящиків. Показуємо масу одного ящика. Що означає число 9? Показуємо відрізком, що це 9 ящиків, а з іншого боку цей відрізок означає загальну масу винограду чорного. І що означає число 6, масу одного ящика, показуємо. І ми бачимо, що в даному разі запитується, скільки всього винограду привезли, і білого, і чорного. То ми маємо поєднати оці два відрізки, які означають масу білого і масу чорного винограду. Поєднуємо ці відрізки, і ця величина є шуканою. Ми бачимо, що шукане складається з двох частин – з маси білого винограду і з маси чорного. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Достатньо знати два числові значення – масу, загальну масу білого і загальну масу чорного. Ми не знаємо і не того, і не іншого. Якою арифметичною дією відповімо на запитання? Дією додавання. Чи ми можемо одразу відповісти на це запитання? Ні, бо ми не знаємо жодного числового значення. Що достатньо знати, щоб дізнатися про масу білого? Та ми вже це робили, ми ж щойно з'ясували, що треба знати масу одного ящика і кількість. Маса одного ящика 8 кілограмів, кількість 7. Якою дією відповімо на це запитання? Дією множення. А чи ми можемо одразу відповісти на це запитання? Так, можемо, нам відомі обидва числові значення. А на запитання задачі? Ні, не можемо, бо ми не знаємо, скільки привезли чорного. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення – масу одного ящика з чорним виноградом і 6 кілограмів, і кількість таких ящиків – 9. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією множення. Чи можна одразу відповісти на це запитання? Так, бо нам відомі обидва числові значення. Таким чином ми від запитання задачі перейшли до числових даних, аналіз закінчено. І тепер ми розбиваємо задачу на прості і формулюємо план розв'язування задачі. Але ж спочатку, на яке запитання ми можемо відповісти одразу? Це пам'ятаєте першу задачу, яку ми розв'язали? На яке запитання ми зможемо відповісти потім? Скільки загальну масу чорного винограду? Це друга задача, яку ми розв'язали. І після цього ми на яке запитання ми зможемо відповісти? Скільки всього і білого, і чорного винограду привезли? Записуємо розв'язання задачі. Першою дією ми відповідаємо на запитання про загальну масу білого винограду, другою дією про загальну масу чорного винограду і третьою дією про загальну масу і білого, і чорного винограду. Ну і ми можемо записати розв'язання задачі виразом. Якщо ми запишемо, дивіться, дивимося на останню дію, до 56 додати 54. 56 нам відомо. За умовою задачі? Ні, невідомо. А як ми знайшли? Ми 8 помножили на 7. Записуємо 8 помножити на 7. А як ми знайшли 54? Ми 6 помножили на 9. Якщо ми прочитаємо цей вираз, то ми можемо його прочитати так. Сума двох добутків, добутку 8 та 7 та добутку 6 та 9 дорівнює 110. Таким чином, задача має таку назву, ну, вона є похідною від читання виразу, який є розв'язанням цієї задачі. Задачі на знаходження суми двох добутків. Ці задачі є проміжними між задачами типовими і звичайними складеними задачами. Для формування уміння розв'язувати задачі певних типів використовується спеціальна методика, коли учні мають узагальнити план розв'язування задач. Це відбувається через дослідження задачі. Ну і, власне кажучи, оце перші кроки у дослідженні задачі, яке буде широко використовуватися при навчанні розв'язування задач певних типів, ми реалізуємо саме на задачах на знаходження суми двох добутків. Зараз ми змінимо ситуацію задачі і з'ясуємо, як вона вплине на розв'язання. Дивіться, от ми розв'язали з вами щойно ось цю задачу з білим, чорним виноградом. Змінимо ситуацію задачі. Нехай мова буде не про те, що привезли ящики з виноградом, а нехай їх продавали.
Звичайно, треба буде поправити найменування. Ну, якісь малесенькі ящички продавали. Як ця зміна вплине на розв'язання? Звичайно, що, власне кажучи, перша проста задача, вона так і залишається, ми знаходимо загальну величину дією множення, 8 помножимо на 7. Але ж ми дізнаємося не загальну масу білого винограду, а ми дізнаємося про вартість. Друга проста задача, ми так само знаходимо загальну величину, але це не загальна маса чорного винограду, а вартість. Ми так само 6 помножимо на 9. І третя проста задача, задача на знаходження суми. Але ж ми знайдемо не загальну масу винограду, а загальну вартість. Тобто нам потрібно виправити найменування і виправити пояснення в кожній дії. А самі дії залишаються тими самими. Тобто зміна ситуації задачі не вплинула на розв'язання задачі. Що ж це за задачі такі? Давайте ми розглянемо задачу, ту, яку ми змінену. І дослідимо, як зміна числових даних вплине на розв'язання задачі. Змінимо числа задачі. Ну, дивіться, будь ласка. Перша проста задача. Знову ж таки, ми знаходимо вартість в першому випадку, дією множення. Але ми будемо не 8 множити на 7, а 9 множити на 5. В другій простій задачі ми так само будемо знаходити вартість, але вже не 6 множити на 9, а 4 множити на 7. Третій простій задачі ми будемо знаходити суму вартостей. Ну і, звичайно, ще там будуть інші числа. Таким чином, зміна числових даних впливає на те, що числа, які братимуть участь у розв'язанні, будуть іншими, а дії і пояснення лишаються тими самими. Що ж це за задачі такі, які розв'язуються трьома діями, в яких дві перші дії множенням, а третя дія – додавання. З'ясуємо це. Зіставимо всі ці три задачі. Що ми бачимо? Що в цих трьох задачах є три взаємопов'язані величини. Взагалі-то неважливо, які, але три взаємопов'язані величини. Є два випадки. Для кожного випадку дано величину одиниці і кількість. Шуканою є сума загальних величин. Дивіться, перша проста задача, перша дія. І в цій перша проста задача, перша дія така сама, але інше пояснення. Перша проста задача і перша дія так само множення. В кожній першій простій задачі ми знаходимо значення загальної величини. Друга проста задача. І тут друга проста задача, така сама фактично, просто інше пояснення буде до другої дії. А тут числа змінилися, але ж друга проста задача так само на знаходження загальної величини, і ми будемо відповідати на її запитання дією множення. Ну і третя проста задача, третя дія. Тут така сама третя проста задача, третя дія, але інше пояснення, бо ми вже знаходимо вартість. А тут числа помінялися, але це все одно задача на знаходження суми. І все одно третю дію ми будемо додавати. Таким чином, якщо задача має ось таку математичну структуру, то це задача на знаходження суми двох добутків. Першою дією ми знаходимо значення загальної величини в першому випадку – дією множення. Ось перша проста задача і ось її схематична інтерпретація. Другою дією, дією множення, знаходимо значення загальної величини в другому випадку. Ось вона і її схематична інтерпретація. І третьою дією, додавання, знаходимо суму загальних величин, відповідаємо на запитання задачі. Ось вона третя дія і ось її схематична інтерпретація. Ну а тепер продовжуємо дослідження задачі. Тепер ми будемо змінювати шукане і досліджувати, як зміна шуканого, ми будемо складати обернену задачу, вплине на розв'язання задачі. Ну, поки що розв'яжемо задачу, яку діти добре знають, задачу на знаходження суми двох добутків. Ілля купив 7 олівців по 3 гривні у кожній, 3 ручки по 5 гривень кожна. Про яку ситуацію мова йде? Купівля-продаж. Які величини?
ціна, кількість, вартість. Записуємо задачу коротко. Тут вже можливі такі елементи диференціації. Якщо учні ваші відразу можуть визначити першу просту задачу, розказати, що першою дією ми знаходимо вартість олівців, другу просту задачу і розказати, що другою дією ми знаходимо вартість ручок, і третю просту задачу ми знаходимо вартість і олівців, і ручок, то, відповідно, нехай ці діти відразу записують розв'язання задачі. Якщо ні, ми працюємо з частиною учнів класу, пояснюємо числа задачі, показуємо, що означає число 3. Число 3 означає ціну олівця. Показуємо ціну олівця. Відповідно, вартість 7 олівців буде більшою за 3? Очевидно, що так. Продовжуємо відрізок. Цей відрізок з одного боку показує, що це кількість 7 олівців, а з іншого боку показує, скільки грошей заплатили за ці олівці. Так, що означає число 5? Це ціна ручки. Показуємо. Що означає число 4? Кількість ручок. Очевидно, що за 4 ручки треба заплатити більше, ніж 5. Продовжуємо відрізок. І цей цілий відрізок з одного боку означає скільки кількість ручок, а з іншого – їх вартість. Ну і запитання задачі яке? Скільки заплатили за олівці та ручки? То треба приєднати відрізок, який означає вартість олівців, до відрізка, який означає вартість ручок. Яке запитання задачі? Яка вартість олівців і ручок? Ми бачимо, що вартість олівців і ручок складається з вартості олівців і з вартості ручок. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення. Вартість олівців, вартість ручок. Невідомо жодне числове значення, якою дією відповімо на це запитання, дією додавання і так далі. Аналізуємо, доки ми не дійдемо до числових даних. Це ми працюємо зі слабкими учнями, яким потрібна допомога. Після того, як ми розіб'ємо задачі на прості і сформулюємо план розв'язування задачі, навіть для слабких учнів ми пропонуємо дітям записувати задачу самостійно. Ідея така, що після читання задачі може частина учнів у вас буде здатна самостійно розв'язати задачу. Знаючи своїх учнів, ви дозволяєте їм. Після того, як ви записали задачу коротко, може бути таке, що частина учнів знає план розв'язування задачі, і ви можете дозволити їм працювати самостійно. Після пояснення чисел задачі, коли ми виконали схематичний рисунок, частина учнів може з'ясувати план розв'язування задачі, і ви можете їм дозволити працювати самостійно. Може так статися, що частина учнів ще й досі не зрозуміла, як розв'язуються задачі. То для них з ними вже це невеличка група учнів. Ви працюєте біля дошки, наприклад, групку таку біля себе створивши, і ви аналізуєте. Навіть коли ви проаналізували, так само частина, хтось там може зрозуміти, як розв'язується задача, то нехай йде і розв'язує. А ви розбиваєте задачу на прості разом з рештою, формулюєте план розв'язування задачі, і вони вже самостійно записують розв'язання задачі по діях з поясненням. Ну і звичайно, що хтось там виконує записи на дошці, і ті учні, які працювали самостійно, то вони можуть перевірити себе. Ну а тепер ми виписуємо числа задачі 3, 7, 5, 4, і ми знайшли число 41. Пояснюємо, що означає кожне число, і тепер те, що було відомим, стає невідомим. Складаємо задачу, в якій невідома буде ціна ручки. Ось пряма задача, і ось її схематичний рисунок. Тобто число 5 ми замінюємо знаком запитання, а шукане в короткому записі ми замінюємо знайденим числом. Вносимо аналогічні зміни у схематичний рисунок. У нас вже 5, ціна ручки невідома, а загальну вартість цієї покупки ми відмічаємо 41. Тобто дивіться, будь ласка. Як знайти ціну ручки? Будемо зараз аналізувати. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Яка ціна ручки? Достатньо знати два числові значення – вартість ручок і кількість ручок.
Вартість ми поки що не знаємо, кількість 4. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією ділення. Чи ми можемо одразу відповісти на це запитання? Ні, ми не знаємо вартості ручок. А вартість ручок входить в загальну вартість. Що достатньо знати, щоб дізнатися про вартість ручок? Достатньо знати два числові значення. Загальну вартість відомо 41 і вартість олівців поки що не знаємо. Якою дією відповімо на це запитання? Дією віднімання. Чи ми можемо одразу відповісти на це запитання? Ні, не можемо, бо ми не знаємо вартості олівців. Що достатньо знати, щоб дізнатися про вартість олівців? Достатньо знати два числові значення. Треба знати ціну олівця, відомо 3 гривні, і кількість олівців, відомо 7. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією множення. Чи ми можемо одразу відповісти на це запитання? Так, можемо. Отже, ми від запитання задачі перейшли до числових даних, аналіз закінчено. Розбиваємо задачу на прості. На яке запитання ми можемо відповісти одразу? Яка вартість олівців? Це запитання першої простої задачі. Першою дією ми дізнаємося про вартість олівців. На яке запитання ми зможемо відповісти потім? Це вартість ручок. Дією віднімання ми дізнаємося про вартість ручок. І третьою дією, в третій простій задачі, ми дізнаємося про ціну ручки. Відповімо на запитання задачі. Записуємо розв'язання задачі по діях. Ну і можемо записати розв'язання задачі виразом. Дивіться, будь ласка, як ми відповіли на це запитання? Як ми знайшли число 21, так, да? Ми 3 помножили на 7, а потім 3 помножили на 7, і потім від різниці 41 та добутку 3 та 7, у цю різницю ми розділили порівну на 4 рівні частини. Ну, ми можемо розв'язати обернену задачу, в якій шуканою буде ціна олівця. Вносимо зміни у короткий запис задачі, майже на очах у дітей. Вносимо зміни у схематичний рисунок, вже ціна невідома, але ж буде відома загальна вартість олівців і ручок. Ну і з'ясовуємо, що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання. Достатньо знати два числові значення, вартість олівців і кількість. Вартість невідома, кількість відома 7. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією ділення. Чи ми можемо одразу відповісти на запитання задачі? Не можемо, бо ми не знаємо вартості олівців. Що достатньо знати, щоб дізнатися про вартість олівців? Треба знати вартість всієї покупки, відомо 41, і вартість ручок поки що невідомо. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією віднімання. Чи ми можемо одразу відповісти на це запитання? Ні, не можемо, бо ми не знаємо вартості ручок. Що достатньо знати, щоб дізнатися про вартість ручок? Два числові значення. Ціну ручки 5 гривень і кількість 4. Якою дією відповімо на це запитання? Дією множення. Чи можна одразу відповісти на це запитання? Можна, бо нам відомі обидва числові значення. Таким чином ми від запитання задачі перейшли до числових даних. Аналіз закінчено. Розбиваємо задачу на прості. Перша проста задача. Ми в ній дізнаємося про вартість ручок. Першою дією дізнаємося про вартість ручок дією множення. Друга проста задача. В другій простій задачі ми дізнаємося про вартість олівців дією віднімання. І в третій простій задачі ми дізнаємося про ціну олівця дією ділення. Записуємо розв'язання задачі по діях і записуємо розв'язання задачі виразом. Ну, а тепер зіставляємо задачі. Оце цю задачу, яку щойно ми розв'язали, ми її зіставляємо з наступною задачею. Змінюємо ситуацію задачі. Тепер в нас буде не ціна, кількість, вартість, а хтось в нас буде працювати. Будуть працювати два виконавці. Продуктивність праці, час роботи, загальний виробіток. Як зміна ситуації задачі вплине на її розв'язання. Чи треба у нас, чи треба розв'язувати цю задачу? Чи розв'язання задачі вже є на дошці?
Так, треба виправити лише пояснення до арифметичних дій, бо склад з простих задач майже лишається тим самим. Першою дією знаходимо загальну величину, в першому випадку загальний виробіток дією множення, другою дією віднімання знаходимо загальну величину, загальний виробіток в другому випадку, і третьою дією, дією ділення відповідаємо на запитання задачі. Виправили пояснення. Ну, а тепер ми змінюємо числові дані задачі. Як зміна числових даних задачі вплине на розв'язання? Ну, очевидно, що ми маємо поправити числа, які беруть участь у розв'язанні задачі. Таким чином, якщо задача має ось таку математичну структуру, тобто три взаємопов'язані величини, є два випадки. Для одного випадку дана величина одиниці та кількість або час. А для другого – лише кількість або час. Але ж дана сума загальних величин, то ці задачі ми розв'язуємо трьома діями. Першою дією множення знаходимо загальну величину в одному випадку. Другою дією ми так само знаходимо загальну величину, але дією віднімання. І третьою дією ділення дізнаємося про величину однієї одиниці. Дивіться, будь ласка, ми розбиваємо задачу на прості і показуємо схематичні інтерпретації. Ну і далі змінюємо шукані задачі. Оце ми повернулися до прямої задачі. В бібліотеці в першій шафі 9 полиць і на кожній 6 книжок, а в другій 4 полиці, на кожній 5 книжок. Скільки всього книжок в двох шафах? Це пряма задача на знаходження суми двох добутків. Ну, можна очікувати, що на даному етапі, звичайно, що все це дослідження відбувається не на одному уроці, тому я пропоную вам різні задачі. Розв'язали ми цю задачу, фактично можна очікувати, що діти відразу за табличкою зможуть розбити на прості і сформулювати план розв'язування задачі. Але ж ми робимо акцент на оберненні задачі, це пряма задача. Складаємо обернену задачу, в якій буде невідомо, скільки полиць в другій шафі. Замінюємо знаком запитання, але ж знайдене число в попередній задачі в прямій ми записуємо у таблиці. Показуємо, цей відрізок з одного боку означає всього книжок в першій шафі, а цей скільки всього книжок в другій шафі, і цілий відрізок, який складається з двох частин, означає скільки, вибачайте, 74 книжки в обох шафах. Тепер показуємо, скільки книжок в другій шафі зносимо вниз цей відрізок, і показуємо, що ці книжки лежать на 9 полицях і на кожній полиці по 6 книжок. Зносимо вниз книжки, які лежать в другій шафі. Цей відрізок означає, тут ми і не знаємо, і скільки книжок, і скільки полиць – це є шукана задача, але показуємо, що на кожній полиці по 5 книжок. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Достатньо знати два числові значення – загальну кількість книжок і скільки книжок на кожній полиці. Загальну кількість книжок ми не знаємо, на кожній полиці по 5 штук. Якою дією дізнаємося про кількість полиць? Дією ділення. Чи можна одразу відповісти на це запитання? Ні, не можна, бо ми не знаємо, скільки всього книжок у другій шафі. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення. Скільки всього книжок у двох шафах відомо 74? І скільки книжок в першій шафі невідомо? Якою дією відповімо на це запитання? Дією віднімання. Чи можна одразу відповісти на це запитання? Ні, не можна, бо ми не знаємо, скільки всього книжок в першій шафі. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення. Кількість книжок на одній полиці відомо 6 і кількість полиць 9. Якою дією відповімо на це запитання? Дією множення. Чи можна одразу відповісти на це запитання? Так, бо нам відомі обидва числові дані. Таким чином, від запитання задачі ми перейшли до числових даних, аналіз закінчено. Розбиваємо задачу на прості і формулюємо план розв'язування. На яке запитання ми відповімо в першій простій задачі? Ми дізнаємося про загальну кількість книжок в першій шафі дією множення. В другій простій задачі, на яке запитання ми відповімо? Ми дізнаємося про загальну кількість книжок в другій шафі
Якою дією? Дією віднімання. І в третій простій задачі ми дізнаємося про кількість полиць в другій шафі, відповімо на запитання задачі. Записуємо розв'язання задачі і записуємо розв'язання задачі як по діях і виразам. Потім складаємо ще одну обернену задачу. Тепер буде невідома кількість полиць в другій шафі. Звичайно, показуємо ілюстрацію цієї задачі схематично. І можна аналізувати цю задачу, а можна і не аналізувати, можна з'ясувати, що в даному випадку ми не зможемо першою дією відповісти, скільки книжок всього в першій шафі, тому що ми не знаємо кількості. Але ж ми зможемо знайти кількість книжок в другій шафі, так само дією множення. Так само дією віднімання, як і попередні задачі, ми можемо знайти кількість книжок вже в першій шафі. І другою, третьою дією ділення ми дізнаємося про кількість полиць. Отже, далі можемо змінити величини задачі. Нехай це вже будуть не книжки, а маса однієї коробки, кількість коробок, загальна маса. Як ця зміна вплине на розв'язання? Розв'язання так воно і залишиться, яке і було на дошці. Треба виправити лише пояснення до арифметичних дій. Тобто зміна ситуації не впливає на розв'язання задачі. Може, зміна числових даних вплине на розв'язання задачі? Ми так само першою дією множення дізнаємося про загальну масу в другому випадку. Але це будуть інші числа брати участь в цій дії, бо в нас змінилася маса однієї коробки і кількість коробок. Другою дією віднімання ми так само будемо знаходити загальну масу в першому випадку, але вже числа інші, але це все одно дія віднімання. І третя дія ділення ми відповідаємо на запитання задачі. Таким чином ми можемо узагальнити всі ці задачі. Дивіться, будь ласка, ось пряма задача на знаходження суми двох добутків. Ось обернена задача на знаходження величини одиниці. Ось обернена задача, в якій ми шукаємо, наприклад, час роботи, а може бути і кількість. Тобто в цих задачах завжди перша дія множення. Першою дією множення ми знаходимо загальну величину в одному з випадків. Другою дією ми так само знаходимо загальну величину в іншому випадку. Але це може бути або дія множення, як в прямій задачі, або дія віднімання в оберненій задачі. І третьою дією відповідаємо на запитання задачі. Це може бути або дія додавання, якщо ми знаходимо суму двох добутків, або дія ділення на рівні частини, коли ми знаходимо величину одиниці, або дія ділення на вміщення, коли ми знаходимо кількість або час. Тобто ви бачите, що всі ці задачі складаються з трьох простих задач. Причому перша проста задача в них однакова, а в обернених і друга проста задача однакова. Очевидно, що різні треті прості задачі. Ну і потім вести після такої ґрунтовної роботи, вести задачі на різницеве порівняння двох добутків, взагалі немає жодної проблеми. На підготовчому етапі розв'язуємо задачу на знаходження суми двох добутків. Я так думаю, що при такій методиці роботи над задачами вже всі діти навчаться розв'язувати подібні задачі. І далі ми в цій задачі змінюємо запитання задачі і досліджуємо, як зміна запитання впливає на розв'язання. Чи зміниться у нас перша дія? Ні, не зміниться, вона так і залишиться. Чи зміниться друга дія? Ні, не зміниться. А зміниться третя дія, тому що в нас змінилося запитання. І щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше іншого, треба від більшого відняти менше. Ну і поправляємо вираз, який є розв'язанням задачі. Ну і далі ми продовжуємо досліджувати. Здогадайтеся, що ми будемо робити? Ми будемо змінювати ситуацію задачі, ми будемо змінювати числові дані задачі, і вони жодним чином не впливають на план розв'язування задачі. Все одно першою дією множення будемо знаходити загальну величину в першому випадку, другою дією множення будемо знаходити загальну величину в другому випадку, і третьою дією віднімання будемо відповідати на запитання задачі. Ось ми узагальнюємо математичну структуру і план розв'язування задачі. Ми можемо піти далі.
Ми можемо не просто замінити запитання задачі «скільки всього» на запитання «наскільки більше». Ми можемо «у скільки разів більше». Як ця зміна вплине на розв'язання? Ми бачимо, що в усіх цих задачах одні ті самі перші дві прості задачі. Вони відрізняються лише третіми простими задачами. Як це вплине на розв'язання? Ми можемо першу дію записати, першу і другу, один раз. А ось третю дію ми можемо записати для кожної задачі. Задача на знаходження суми двох добутків – це буде дія додавання. На різницеве порівняння двох добутків – дія віднімання. На кратне порівняння двох добутків – дія ділення. І ми можемо узагальнити всі ці задачі. І далі ми ще можемо піти далі. Ми можемо розв'язати прості, прямі задачі на знаходження суми двох добутків, на різницеве порівняння двох добутків, на кратне порівняння двох добутків. У них однакові перші дві дії. Ми лише маємо записати три треті дії відповідно до запитання задачі. А потім ми можемо скласти і розв'язати обернені задачі. Наприклад, на знаходження величини одиниці. Що ми бачимо? Що в них у всіх трьох задач однакові перші прості задачі. Відповідно, будуть однакова перша дія множення, якою ми знаходимо загальну величину в першому випадку. Другою простою задачею ми будемо так само всюди знаходити загальну величину в другому випадку. Але в першій задачі дію віднімання, в другій задачі на 30 гривень більше дію додавання, так, додавання, ось, і в третій дію множення записали. Ну і всюди однаковий результат. Дивіться, а в них будуть зовсім однакові треті прості задачі. Третю дію ми один раз запишемо. Таким чином ми можемо узагальнити задачі обернені до задач на знаходження суми різницевої кратне порівняння двох добутків. Ну і можемо ще далі піти. Ми можемо розв'язувати задачі з трьома запитаннями до однієї умови. Наталка купила три набори олівців по 6 набори ручок по 6 ручок у кожному, і три набори олівців по 3 олівці в кожному, і ставити три запитання. І вже діти мають розуміти, що нам не потрібно розв'язувати три окремі задачі, нам потрібно третю дію записати тричі відповідно до запитання. А потім ми складемо і розв'яжемо обернені задачі на знаходження кількості наборів олівців. І ми бачимо, що в усіх цих задачах однакова перша проста задача, то перша дія буде однаковою. Другу дію ми так само всюди знаходимо загальну кількість олівців, але ж це буде або дія віднімання, або дія множення. Вибачте, ділення у два рази менше, або дія віднімання на 9 менше. І в них однакові треті прості задачі, в яких ми знаходимо кількість, то в них будуть однакові треті дії. Таким чином, ми сподіваємося, що при такій методиці роботи ми не просто окремо навчаємо учнів розв'язувати задачі на знаходження суми двох добутків і обернені до них. На різницеве порівняння двох добутків і обернених до них. На кратне порівняння двох добутків і обернених до них. Ми зводимо у систему всі ці задачі, бо вони мають спільний спосіб розв'язування як прямих, так і обернених задач. Ну, взагалі ви бачите, у навчальному зошиті дуже багато ось таких варіантів подання матеріалу, коли ми розв'язуємо пряму задачу, складаємо першу, ну, власне кажучи, три прямі задачі, бо це до однієї умови ми ставимо три запитання, фактично ми розв'язуємо три задачі. І потім ми розв'язуємо три обернені задачі. Ми не пишемо спільні дії в кожному розв'язанні, ми лише відмінні дії записуємо кілька разів. Друга оберена задача. Тобто таким чином, зводячи у систему,
ми фактично на одному уроці, ну, розв'язуємо достатньо багато задач, але ж все це у співставленні, у знаходженні спільного і відмінного. І взагалі я вас запрошую до себе на YouTube-канал, де багато представлено відеороликів, це і записи з вебінарів з вчителями, це і відеолекції з методики навчання математики. І я сподіваюся на те, що там ви знайдете багато корисної, цікавої інформації. Крім того, я всіх запрошую до нас в групу «Математика ранок пілот». Так само тут професійне спілкування вчителів, і ми реагуємо на запитання вчителів, і будь-яку допомогу ми пропонуємо вчителям, ну, при найпершому проханні з їх боку. Я всім дякую за увагу, і я бажаю вам і вашим учням успіху, учням мати гарні математичні знання, вміння і навички, бути успішними у навчанні математики, що є запорукою у успіху у житті, а вам одержувати задоволення від вашої праці, від того, що ви реалізуєте як найкраще власні методичні ідеї і одержуєте, так би мовити, зворотній зв'язок у вигляді відповіді і гарних досягнень ваших учнів. Дякую вам за увагу. Зараз Світлана Олексіївна ще раз підключиться та буде відповідати на ваші запитання, тому пишіть їх зараз у чаті. І я зараз хочу відповісти на запитання, які були, ну, на жаль, було дуже мало запитань у чаті, але ж дивіться, будь ласка, ну, ми ніколи не думали про те, що вчителі будуть запитувати щодо того, як ми пишемо величини у таблиці задачі, прописом чи друкуємо. Ну, власне кажучи, якщо говорити про наш навчальний зошит, то дуже часто величини записані вже, звичайно, вони не друковані. Але якщо учні самі вписують, то безумовно прописом. Крім того, були такі зауваження щодо того, що не дуже, ну, якась помилка у колонці, там, де штуки, кількість, треба гривні. Я думаю, що тут, мабуть, вчителька помилилася, бо кількість ми вимірюємо у штуках. Крім того, також було цікаве запитання, зауваження щодо того, що це розвивальне навчання. Єдине, що хочу сказати, що з розвивального навчання дійсно ми не те, щоб запозичили, але це дуже гарні моменти, які ми реалізуємо у традиційному навчанні, це схематичні рисунки. А власне кажучи, методика роботи над задачами в розвивальному навчанні, вона відрізняється. Зокрема, я говорю про розвивальне навчання Ельконіна Давидова. Ну і щодо того, мене дуже таке запитання або зауваження, яке трошки мене, так би мовити, розсмішило, щодо того, що такі задачі опрацьовувалися і раніше без нож. Ну, очевидно, ці задачі на знаходження суми двох добутків, вони завжди були в курсі математики початкової школи. І, звичайно, що нова українська школа, вона не пропонує зовсім новий зміст навчання, нові підходи, нові методи навчання. Але ж математики навчаємо, ми починаючи з елементарних речей. Навіть якщо вам
вам у житті дуже буде потрібне піднесення до ступеня, ми не будемо в початковій школі розпочинати саме з цього. Ми маємо навчити фундаментальних якихось базових понять, вмінь, навичок. Так, ще таке щодо... Дякую за запитання або зауваження щодо третьої дії. Писати пояснення можна не писати. Можна не писати, але ми все ж таки радимо писати пояснення до третьої дії, бо все ж таки є такі діти, які не розуміють, що третьою дією вони відповіли на запитання задачі. І для того, якщо є такі проблеми, то безумовно краще пропонувати учням записувати пояснення до третьої дії. Крім того, чому ще це потрібно? Потрібно тому, що іноді запитання задачі дещо інше. Наприклад, задачі на рух, ви на знаходження відстані. Ви знаходите, наприклад, шлях, наскільки віддалилися тіла за певний час руху другою дією. А в відповіді ви пишете, що це відстань між селищами, наприклад. Так, щодо презентації, я хочу сказати, що в інтерактивній підтримці Ранка, чи можна завантажити презентацію? В інтерактивній підтримці Ранка є презентації до уроків. Подивіться, будь ласка. Ну, ми спробуємо завантажити в математику Ранок пілот. Щодо найменувань у таблиці, всюди штуки, і хтось написав, що це, ну, дуже важко до сприйняття. Ви вільні в тому, що ви можете книжки писати, скорочувати полиці, як ви вважаєте за потрібним, але ж ми написали так, можна будь-як, як вам буде зручно. Так, щодо виразу до задачі. Справа в тому, що це вже третій клас, і безумовно доцільно спрямовувати учнів на те, щоб вони записували задачу, розв'язання задачі у вигляді виразу. Але, звичайно, ви маєте диференційовано підходити до учнів, і якщо дитині це важко, але то це буде свідчити про те, що в неї, ну, не досить розвинене логічне мислення. І тут потрібні їй певні допомоги. Ну, про це ми говорили в другому класі. Ми використовували для цього і схему аналізу, коли ми у кружечки могли вписувати замість знаку запитання певні вирази, якими ми відповідаємо на це запитання. То це полегшує дитині розуміння, як скласти вираз до певної задачі. Але ж, якщо є певні проблеми, то за допомогою вчителя вона може скласти вираз до розв'язання задачі, але ж, звичайно, ми не оцінюємо це. Так, є також частина учнів, які досить просто розв'язують, легко розв'язують задачу виразом. І це учні, в яких гарно розвинене абстрактно-логічне мислення. І це заслуговує на схвалення. Єдине, щоб ця дитина могла пояснити у цьому виразі виконувані дії, що вона знаходить кожною дією. Ну, вебінар в запису, я так думаю, що обов'язково він буде. І далі схвальні відгуки. Нам дуже з Оксаною Володимирівною приємно. І ще у нас були запитання щодо оцінювання, запитання, які були поставлені до початку вебінару. Ну, взагалі всі запитання, вони були пов'язані з формувальним оцінюванням, з діагностувальними роботами. І тому я попросила відповісти на ці запитання Оксану Володимирівну, бо саме цим розділом в нашому навчально-методичному комплекті займається безпосередньо Оксана Володимирівна. І вона не має можливості зараз вийти на зв'язок, бо в неї не працює камера. Тому я, можна сказати, транслюю її відповіді. Перше запитання було таке. Як, на вашу думку, краще проводити підсумкове оцінювання, проводити окрему комплексну роботу за семестр чи досить останньою тематичною? Бо в методичних рекомендаціях нема конкретики. Ми вважаємо, що окрему роботу проводити не потрібно.
Наступне запитання. Чи проводяться підсумкові діагностичні роботи за семестр, рік, дирекцією школи з метою визначення рівня знань здобувача освіти? Оксана Володимирівна дає наступну відповідь. Діагностичні роботи проводяться по завершенні великих тем чи розділів. Інших настанов у методичних рекомендаціях МОН немає. Проте керівництво школи може ініціювати внутрішньошкільний моніторинг навчальних досягнень учнів. Його результати можуть братися до уваги у визначенні якості освіти в закладі. Також було таке запитання щодо, де можна побачити індекси, які є у свідоцтві досягнень. І, ну, власне кажучи, цими індексами наведена УМД-1, УМД-2, УМД-3, УМД-4. Ну, цими індексами позначено українську мову як державну, мову національної меншини або корінного народу, мова вивчення, що вивчається в закладах освіти з мовами навчання національних меншин. У державному стандарті визначені вимоги та обов'язкові результати їх навчання. Вимоги до обов'язкових результатів навчання здобувачів освіти в мовно-літературної освітньої галузі. Єдине, що хочу зазначити і сказати вам, що ми з Оксаною Володимирівною майже з 17-18 року постійно звертали увагу вчителів України на те, що у нормативних документах вводяться індекси і ми звертали увагу на ті результати, які прописані у нормативних документах. Звертали увагу на те, що не завжди коректно прописані ці результати, що ці результати не завжди підлягають вимірюванню. На жаль, ну, власне кажучи, нам не вдалося звернути увагу вчителів на це, і зараз ви змушені створювати свідоцтво досягнень, і, власне кажучи, ви опинилися безпосередньо перед проблемою індексів, про які, власне кажучи, ми виступали проти них. Ви маєте проблеми у оцінюванні у визначенні тих результатів, які прописані у типових освітніх програмах. Єдине, що хочу сказати, на жаль, зараз вже вплинути на ситуацію, яка є, ми вже не можемо. І ці рекомендації до оцінювання, ми до них не маємо відношення, і навіть вони не були на експертизі у Національній академії педагогічних наук України. Тому, власне кажучи, ви, як вчителі, практичні вчителі, які стикнулися з певними проблемами, ви можете і маєте писати у міністерство тим розробникам, які займаються проблемою оцінювання, і висловлювати свою позицію, свою думку, бо ви практики. І на практиці ці ідеї, ну, як ми бачимо по спілкуванню в професійних спільнотах, у професійних мережах, у групах в Фейсбуці, ми бачимо, що вони не працюють, вони викликають багато заперечень. Крім того, діагностувальні роботи, які пропонуються, так само викликають багато запитань. То, будь ласка, виявляйте свою активність і пишіть, задавайте запитання, подібні до цього, безпосередньо розробникам технології, я б сказала, оцінювання в новій українській школі. Знову ж таке питання, чи потрібно робити аналіз діагностичної роботи? Тобто всі запитання, вони стосуються саме оцінювання. Ну, ми вважаємо, що такий аналіз потрібен передусім вам, вчителю, щоб з'ясувати наявні проблеми в засвоєнні учнями матеріалу певної теми. Будь ласка, дайте роз'яснення щодо індексів. Чи існує їх перелік для всіх однаковий для оцінювання за перший семестр? Всі індекси конкретизовані у державному стандарті. Цей перелік один на весь рік взагалі на всі освітні галузі. Ці індекси, вони реалізовані у типових освітніх програмах. Як типова освітня програма НУШ-1, яка раніше була без індексів, зараз вона так само з індексами, бо ми були змушені це зробити. Так само і типова освітня програма НУШ-2.
Наступне запитання: як правильно розробити критерії оцінювання? Критерії оцінювання мають розроблятися на основі затвердженого Міністерством освіти і науки документу наказу про внесення змін до критеріїв оцінювання навчальних досягнень учнів в системі загальної середньої освіти. Цього документу наразі, от в затвердженому вигляді, поки що його немає. Ну і скільки діагностичних робіт в першому семестрі? Взагалі вчитель сам визначає кількість діагностичних робіт. А ми, ну, ми радимо, хто користується нашим календарним плануванням, то десь близько 4. 8 робіт на рік, то 4 в першому семестрі, 4 в другому семестрі. Ну і, власне кажучи, як проводити скомбіновані діагностичні роботи за програмою НУШ-1, чи можна їх складати до кожного предмету окремо, чи їх проводити лише на «Я досліджую світ». Тут ми вам відповідаємо наступне, що ви маєте право вирішувати, які це будуть роботи. Оскільки за програмою НУШ-1 українська мова і математика не входить до інтегрованого курсу, то ви можете до кожного з цих предметів розробляти окремі роботи і не потрібні скомбіновані діагностичні роботи. Наразі запитань більше немає. Я всім дякую за увагу ще раз. І я сподіваюся на те, що ми розкрили тему і відповіли на ваше запитання. Дякую за увагу. До побачення. Що бентежить українського вчителя? Замало часу для підготовки до уроків. Не вистачає зручного інтерактивного контенту. Сучасні діти потребують нових форматів освіти. Знайомтесь, інтернет-підтримка, яку видавництво «Ранок» спеціально підготувало до кожного свого нового підручника. Завантажте із сайту interaktivranok.com.ua або за QR-кодом у підручнику. Завантажте із сайту interaktivranok.com.ua або за QR-кодом у підручнику.